От ответьте, пацани, мені на один вопрос. Нахуй оно надо? Контрнаступ вам, сука, блядь. Ідіть по контрнаступіруйте. Десант! Наперед! Наперед! Просувайся! Хто вам, сука, сказав, що ми убиваємо і режемо? Хто? Ну хто нахуй? Я, работайте! Женя Громадский самый лучший. Самые крутые тусовки только у Дацика. Дуже вам дякую, що ви знайшли час, що ви прийшли. Буде декілька питань від мене, вони можуть бути дебільними, але... Вони будуть такими по-любому. Дякую, що ти мене дуже добре знаєш. Головне, щоб не такі, як накази. Так, тепер перше питання. В якому ви році доєдналися до Збройних сил і чим ви займалися до цього? Це в довільному порядку, як хочете, можете відповідати. 15 років займався добровольчеством, потім вже в 17 років військова присяга і погнали. Подожди, в якому році ти прийняв присягу? В 2017 році. Ого. А тобто ти до цього нічим не займався, виходить? Ну, школяр. Школьник. Серйозно? Для вас це таке? Не будемо аплодувати. Тут звичайна інформація. 2-0. Я вообще в бурсе учился. На время полномасштабки я ще в бурсе учился. Но я был поначалу типа под оккупацией, после этого уже, когда 18 стукнуло, тогда уже пошел. А на кого ти вчився в бурсі? Я маляр, плиточник, штукатур. Сейчас уже закончил первый курс политехники Черниговской и учусь на физичного терапевта-реабилитолога. А, ти продовжив навчання? Я поступил, после ранения я поступил. Ну, поэтому он себе заштукатурил ноги. Дацик. В 16-му році контракт 3 роки морська піхота, десантно-штурмова рота. Потім я розчарувався в армії, пішов в цивільне життя. Весь час мене мучило в голові питання, чи мені повертатися, чи не повертатися. І тут, на жаль, трапилось повномасштабне вторгнення, і я, не роздумуючи, відразу пішов добровольцем. Куди йшов, я не знав. Мені, в принципі, не цікавило. Мені головне було, щоб мені видали зброю і сказали, що мені робити. А так я потрапив в ТРО «Азов Київ», ССО «Азов Київ» і легендарна 3-я штурмова. І зараз тут. Ти сказав, що в тебе був період, коли ти був в цивільному житті. Чим ти займався? Ким ти працював? Я і на будові в Польщі був 2 місяці. Поняв, що на Пшеків я працювати не хочу. Клубніку лучше б забрати. Да, працював на складі, на делівері. 3 тижні, напевно. А потім я зрозумів, що треба щось своє. І я через YouTube навчився майструвати меблі і пішло-поїхало. І до останнього цим займався. От, щоб ви розуміли, я 23 числа приймав замовлення за містом. Ще таке замовлення було жирне на 120 тисяч. Я думав, буде якраз місяць нормально. І тут, бач. А потім нам ящики для оружия крутив. Так, бач, воно, до речі, пригодилося. Ящики до сих пор ходять. Цікаво, що в когось вдома є крісло, яке зробив Герой України. Ну, по-любому. Як мінімум, є пару кроватей. Микола, як в тебе? Виріс в військовому містечку, син військового льотчика. І з 2011 року, після закінчення педагогічного ліцею, вступив у Харківський університет повітряних сил. По розподілу потім в Полтаву, 18-та окрема бригада армійської авіації. Там я і по сьогоднішній день. Ви молодці, ви якось відчуваєте. Чи можете ви сказати, за що саме вам дали Героя України? Це якийсь конкретний випадок, чи це за заслуги протягом певного часу? Ну, в мене це за Харківщину, за перші 2 тижні Харкова, за те, що дебілом був. Ну, ходив, в соло, колони 1, 2, 3, і там, на ризиковані задачки виходив, і за цього команда сказала, такі довго не живуть, давайте дадим.
А ти реально сам ходив? Да. Ну, прикол ще в тому, що було, типа, наді мною тягнули прикол, нагородження, ну, указ президента був 25 числа березня про нагородження Героя України. Ну, по факту, там, по процедурі 2 місяці даються на видачу нагороди. Мені не давали її десь місяця 4-5 пішло вже так. І пацани почали тягнути з мене прикол, кажуть, Гром, та там просто ошибочка в тебе є. Там не при житті, а посмертно приставку забули дописати. І потім вже через березень, через 6 місяців, тільки в вересні місяці мені вже сказали, коли я сам написав в Офіс президента звернення, типу, де награда? Я вже міг декілька разів забаранитись. Типу, де нагорода? Дайте хоча б потримати її в руках. І мені сказали, точно, давай. І видали потім. 2-0. Ну, мене подали вже після поранення в цілому за все время, що я знаходився, типа, на виходах всіх, типа, це все просто вписали в кучу, типа, і вже подали. Ну, і коли я вже був в больничці, тоді вже узнав за указ. Я ж тоді на колясочці собі гамав і на гонках. Так, а скажи, що саме, за що, де ти себе проявив? Людям ж цікаво. Касательно, от, саме ефективне, де я був, це штурм Андріївки. От. Я тоді вперше, коротше, прикрутив на М-ку. Я тільки отримав обвес, я її одразу хотів затестити. І прицепив глушак одразу. Без пристрілки, без поправок, все там. Тільки так на глаз прикрутив. Ми виїхали на Андріївку, і я тоді за ту операцію 24 підера їбанув. І ми з типами тоді ще комбата взяли в плен. І там ще були 300-ті. От. І то саме така епічна операція, на якій я тоді був. За іксами. Всі пам'ятають ці ікси на Андріївці. Дацик був твоїм командиром? Да, він тоді, я до нього прийшов у взвод, коли він ще був командиром взводу. От я тоді такий прийшов, він мені ще каже, ти давай марксменом, типу, будеш? А я кажу, та ні, я не знаю, типу, щось таке думаю. Я спочатку навіть не почув, типу, повністю, як ця должність називається. Так, в смислі, я тобі не дав думати, я сказав, ти або будеш, нахуй? Да, ну щось таке. Ну він, коротше, каже, типу, зайди до мене. Я заходжу до нього в кімнату, стою так при вході, він каже, будеш марксменом? І з ким-то по телефону паралельно говорить. Я кажу, та давай. І такий, типу, він каже, знаєш, хто такий марксмен? Кажу, звісно, типу, ну, знаю. Потім тільки ушов, такий сів на кровать, сразу YouTube почав дивитись, хто це, що це, і як він взагалі працює. От. Дацик, як в тебе? Я за що отримав? За відосики, напевно. Що знімаю. За контент. Ні, в принципі, це був комплекс задач, це не за щось одне було. В цілому, я подавався ще в 23-му році, в кінці літа, на цю нагороду. Ну і вище бригади не пропустили. І я це узнав чуть пізніше, але я не розстроївся. Типу, мені ця нагорода сильно ролі не грала. А отримав уже, приводом її отримання було це проведення крайньої цієї операції, там, де ми 6 полонених взяли. Угу. І все, так. Можна сказати, за комплекс операцій. Ну, на нашому рахунку, на рахунку мого підрозділу було дуже багато, там за 20 штурмових операцій було. Безпосередньо моїх, починаючи з 22-го року, закінчуючи з 24-м роком, 11. З них 9 успішних, 2 неуспішні операції. Ці 2 неуспішні були в 22-му році. Тоді я виступав як просто стрілок-солдат. Коли вже почалась Бахмутська кампанія, то вже був як командир групи. Якось так. Микола, те саме питання. 21 березня 22-го року добровольцем на Азовсталь в оточений Маріуполь прорвався. Ще з одним екіпажем. В принципі, за це і зірка. За це і зірка, бо бажаючих не було. Задачу треба було виконувати. Я був добровольцем і за це і зірка. А мы типа по очереди воду пьем, да? Да, так нельзя всім сразу пити. А в тебе нема води? Та ні, просто Гром попив, я попив, тепер Дацик.
Питання до усіх. Чи відчуваєте ви популярність або більшу увагу через нагороду? Ні, точно ні. Увага тільки до відповідальності і все. Ти маєш на увазі, щоб відповідати типу нагороді? Так, відповідати цій нагороді. Що, типу... А чи є підйоби від побратимів, коли ви от отримуєте Герой України і приходите до побратимів, і вони якось починають вас підколювати? Ну так, ти приїжджаєш до них в гості, вони так, увага, Герой України приїхав. Ні, ну я ще не ходив, в мене тоді ног не було. Ну ти приїжджав? Ні. Ну я на колясочці там ще не виїжджав. Як в ходячих мертвецях. І зато можна шутити йому, як майор Пейн. Я сам собі ногу відрізав, іншу відрізав, закинув. Джоні, гуки на дерев'ях. І погнав. Я можу взагалі як паучок. У мене ще резервом 3 пари стоп лежить, і одна з них ціла пара ног. Своїх. А що ви хотіли? Почти. Вітаю! Я заберу хвилинку вашого часу. Буду говорити коротко та по факту. Думаю, всі вже давно в курсі, що 3-я штурмова бригада масштабувалася та з'явилася велика кількість небойових посад. Якщо ти думаєш, но не можеш визначитися з підрозділом, запрошуємо тебе в ряди 3-го армійського корпусу. Хочеш бути кращим? Іди в ногу з кращими. Можливо, саме ти зробиш ключовий вклад для перемоги нашої нації. Дякую за увагу. Акела, веди наступну двойку. Ті, що пацани естета зранку взяли. Будемо продовжувати працювати. Москва, амінь, нахуй! 2-0. Для тебе питання, ну і для всіх, якщо будеш додати. Чи було в тебе таке, що ти в якийсь момент думаєш, нахіра я туди поліз? Да. Я вообще изначально хотел помню, короче, мы канал, после канала на иксы перешли, и я, короче, что-то решил. Ну, нам сказали, типа, что минирование, там, все, типа. Но я, короче, забыл хер, типа, и пошел в сторону посадки за калашом, туда-сюда. А потом, короче, иду и думаю, типа, зачем, типа, ну, зачем мне столько всего, типа, я еле це несу, типа, и таки думаю, уже, Оставлю типа, тут ноги. Не, ноги я вже в другое время оставив. І я, короче, типу, так отдаю калаш, і він його собі, короче, забирає. І потім такий думаю, бля, зачем я тоді за ним йшов, якщо він його потім собі забрав? От, і мені типу, було, з одної сторони, обідно, що я його забрав. Ну, повезло, що я потім теплак з нього зняв собі і забрав. Ні, чи бувають загалом у вас моменти, коли ви трошки жалкуєте про те, чим займаєтесь? Мене... Взагалі, Ні. не хвилини. Чи змінюється... Ні, дивись, є определенні ситуації під час бою. Особливо це воно вилазить, коли ти провів успішну штурмову операцію, швидко, ти закріпився і тобі починає все летіти. А ти сидиш в норі, натягнуто там, я не знаю що, 2 палки, поняв? І от воно хлупає коло тебе це все, і ти такий думаєш, бля, нахуй воно мені треба? Зараз би міг би вдома собі сидіти нормально, пани оце, блядь, під 120-кою. Сидиш і думаєш, залетить воно тоді в окоп чи не залетить? Умреш ти сразу, чи ти будеш ще лежати, стонати? Тоді да, ну так в принципі ні. Дякую за позитивні думки. Чи змінюється ставлення до вас загалом в армії? Я маю на увазі, що якщо ти Герой України, то у вас більше відпустки, більше зарплатня, дають нові корчі. Ну, я получил отпуск на год, пока что до сих пор в отпуске. У нас це не працює. Все працюємо в штатному режимі. Нема там якихось заохочень і тому подібного. Те ж саме, всі як всі. Нагорода обов'язків з тебе не зніме. Все. Єдине, що це більш детально підходять до твоїх задач в зоні проведення бойових дій. Ну, типу, куди попав, ну от, блядь, я просився, предложив одну операцію зробити, на мене подивився комбат, каже, ти що, довбойоб, нахуй? І все, я розвернувся і пішов. Смисл мені щось далі розказувати. І все.
Чи доводилось вам колись говорити людям про те, що ви герой України? Я не вспів ще. Я тільки отримав, так що я не вспів. Микола, тобі доводилось, так? Да? А що це була за ситуація? В ЦНАПі. Ні, це питання... Согласен, коли квартир. А у вас матюхатися можна? Да, звичайно. Ніхуя не помогло. Да, було. Як було, похуй. Так і Ні, осталось. зараз, почекай 2-0. Це ти хотів типу, без черги пройти чи щось отримати Ні. швидше, а що? Як це? І я хотів прописатися до батьків. Ага. Весь пакет документів, все як положено. Буква Ю. Бабки не пустили, да? Да, Ні, сам роботник. Йому похер, хто ти, що ти, типу, військовослужбовець, не військовослужбовець, йому треба якась там бумажка, про яку навіть чат GPT не знає. Ні, у мене таке було в лікарні, проходив ВЛК і теж, а там, типу, вивісочка така, поза чергою, типу, обслуговується Герой України, Герой Радянського Союзу, чорнобильці, інваліди другої, першої групи. А я дивлюсь, там просто так весь коридор, цих бабок, котрі приїжджають на 4 ранку і просто сидять. Типу, кайфують від цього, у них свій внутрішній вайб. Я такий, А в пенсійний фонд ходив? Да, це взагалі, це окрема тема. Пенсія, це... Так, а ти їм казав, що ти герой України? Да, я залітаю, кажу, я поза чергою, я герой України. Говорить, та нам пофіг, хто ти, стій в очереді загальний, тут жива черга. Я кажу, та ні, я просто беру, підходжу з двері, знімаю отак от бірочку, кажу, читай. Повісив назад, зайшов просто, і лікар на мене дивиться, каже, а чого ви поза чергою? Я говорю, виходжу, знову табличку, посвідчення. Окей, все. Я, кстати, немає таких табличок взагалі. Я, кстати, теж, по формі приходив оформляти в пенсійні виплати. Я, так заходжу, у мене штани, в мене взагалі не видно, коли я ходжу на протезах в штанах, у мене не видно, що ног нема. І я заходжу, підходить до мене, консультант, каже, а ви куди? Я кажу, та мені пільги, оформить і виплати. Вона каже, хорошо, а вам там така, очередь. Я кажу, так талончик мені зробите. Вона пробиває мені талончик, і в мене талончик вилазить 200. І вона так дивиться на мене, Я дивлюсь на неї, вона така собі одразу його в карман, вибиває мені новий, вибиває 201, і я отак, сідаю. Вона каже, сидіть, ждіть, вас скоро позовуть. Я кажу, хорошо. Я заходжу так, що ногу одну підкатую, на мене бабка сидить, отак дивиться. Підкатую другу ногу, вона взагалі отак встала, пересіла взагалі в другу сторону. І потім до мене виходить жінка, каже, все, можете проходити. Я отак іду, очередь так коридор, не знаю, як вся зала. І отак іде очередь, і я так проходжу мимо них, і бабки так дивляться на мене, спочатку на мене, там щось перешоптується, а потім на ноги, і все, я відворачуюся в другу сторону. Я так проходжу, сажусь, і потім сижу, ще розказую, що ви ще по документам. Вона каже, а що ви взагалі, як ви без черги пройшли? Я кажу, там уступили. Я кажу, ладно. Кстати, на стол. Кстати, в метро не уступають. Я отак стою на одну ногу, піднімаю на пальчики, у мене ще стопи пружинять, я отак одною рукою держусь. На пальцях чисто, коли вагон ходить, і я отак до потолка підпригую. Зараз було дуже смішно. Ви розповідаєте всі ці штуки, ти кажеш, кстати, в метро не уступають. І тут хтось такий, прям саме це здивувало. Це я і була. Так, чи є в кожного з вас якийсь фронтовий талісман або якась прикмета, яку ви обов'язково робите щоразу? Звісно. Це руснява тільняшка, на кожен вихід отак йдеш, надіваєш русняву тільняху, ВДВшну. Потною? Да, потну, вонючу таку, щоб... Ні, серйозно. Серйозно. Руснява тільняшка, знята 23 березня 22 року. Це ж вона офігенна була, я просто тоді промок. Переодягтись треба було, на чуваке мой розмірчик. І все, і після цього вона приносила фарт реально отак, на постой. У мене навіть в інсті фотки, в цій тільняшці є з виходів, на всіх виходах я в цій тільняшці. І, ти ж її переш, да? Да, Зачем? Це реліквія. Вона ж потеряє силу. Штопаєш, вона реально завжди фарт приносить. І коли мені в обличчя залетіло, я в ній був. І коли решта інших поранень, я в ній був. І воно... А це не сигнал, що треба було б її зняти, нахуй? Може, воно того татуювали. Ні, прикинь, через таких, як ти, потім народжуються легенди. У підерів на фронті вони кажуть, тут где-то є чорний ВДВшник.
А в інших як? Є талісмани або якісь прикмети? Да, кстати. є і талісмани, і прикмети. Можеш Є процедура, ні, я не скажу, є процедура, яку роблю постійно перед виходом, вона допомагає. Тарілку борща. Процедура. Я, кстати, всегда, когда ходил с Эмкой, вот, ну, прилетало дуже рядом прям, но, типа, не попадало вообще никогда. Пошел только с калашом 12-м трофейным, ноги оставил. Ти вважаєш, що М-ка талісман? Да. This is my rifle, this is my gun, і чисто погнав. Ні, Так. ну є речі, до яких ти прив'язуєшся, і тобі некомфортно, коли ти їх лишаєшся. Ну, в мене цей 12-й калаш за трофейний, от я не можу без нього піти. Це обов'язково він должен бути. І він мене, до речі, ні разу і не підводив. До речі, в соцмережах несеться серед військових, типу, спор, що краще, калаш чи ар-система? Ти прихильник більше калаша? Калаша, звісно. Ти арки більше? Я арки, конечно. Я с Эмкой, ну, наработал год опыта почти. То есть я с калашом один раз вышел на позиции, другой раз вышел на штурм, залутал 2 калаша, и потом в итоге получил М-ку и с М-кой начал ходить все время. А и еще ЮАРку получил тоже с ЮАРкой. Ну, я с ЮАРкой работал чисто Це на ж та ж полигоне. сама AR-система. Да. Ну, я так розумію, що легше з калашом, тому що можна залутати просто Ну, да, і у там всіх завжди- однаково. Ну, завжди. БК, просто отличие в БК, Ага. типа. Но я с собой просто на М-ку брал в кучу БК, які потом в итоге, типа, було без І терял. толку. Це лишній вес, щоб, короче, быстрее, якщо що, свалити. Микола, як в тебе? Є якісь? Прикмети? Ну так, можливо, в гвинтокрилі в тебе Я щось з висить. авіації, ми такі забобонні, що там просто не передать. Добре, а є в тебе щось в кабіні? Кабіна називається, правильно? Коректно говорити? В кабіні щось висить, можливо, в тебе, не знаю, пахучка, щось стоїть на торпеді. Подушки безопасности, 3 иконки. Ні, ну серйозно, є щось? На повному серйозі. 3 іконки в гвинтокрилі? Да. Якщо ти кажеш, що ви забубонні, хоч пару, якщо можна це говорити, якщо ні, то ні. Не проситься на бойовий виліт. Погано закінчується, статистика показує. Кстати, да. І не, От, про, не і не, проситься. не проситься на Ну, штурми. і не відказуватися, я навіть таких не знаю, чесно кажучи. У нас Типу, запропонували, погодився, да? Самому не проситься. Коротше, дивись, якщо не твоя задача, якщо вона тобі не ставиться, не треба туди лізти. Я вже опікся, блядь, 2 рази так, типу. Коли мені туди не треба було, я туди пішов, У типу, мене так з лицем було, типу. і хапнув, типу. Я 2 месяца говорив собі, що я, короче, буду на коляскі їздити, і що то з ногами буде. Потім, короче, був то якраз виход. Ну, я, типа, так, як-то, ну, всегда, коли були виходи, я думав, що от зараз мене візьмуть, все, типа. А потім, короче, думаю, та, наверное, ну, не візьмуть на цю, типа, там пацанов собирав, все, типа. Потім я тобі кажу, так, ти теж їдеш, собирайся. І я так чисто як-то внезапно все на паніки, все як-то получалось не так вообще, типа. Я ще під кінець ноги отак камеру GoPro-шку опустив, ноги собі засняв, і через 2 часа я їх лишився. Ніхто не сміється після того, як ти це кажеш. Люди такі, типу... Жиза. Продолжаю пикировать. Всі будуть воювати дронами, а ми будемо всіх прикривати. Я бачив ваше відео. Гром, Микола, ваших я не бачив, але постійно бачу 2.0 твої відео. Подивись фільм «Підйомна сила». Ні, все, тоді бачу. Добре. Ні, я мав на увазі з якихось, ну там, з бодікам. Дацик казав, що за відео дали нагороду. Твої відео дійсно популярні, і там найпопулярніше, що вражає людей, те, що ти жартуєш інколи під час бою і дуже спокійно розмовляєш. Так, ніби просто, ну як спокійно, ти кричиш, але достатньо, ну, по справі, типу, без зайвого. Питання, чи колись ви реально сміялися під час бою? Щоб у вас прям була от істерика, вам дуже-дуже смішно? Да. Звісно. Да. Тупо. А ви можете розказати, що за ситуація чи ні? Ми з пацанами сиділи в Андріївці, короче, нам бліндаж, ну не бліндаж, а погріб, типа, почало короче, накривати. А ми сиділи, інструктора ЮА кривляли. Я чисто собі сошку одну віддвигав, витягував, там пацани пеку витягували там, і так далі. Ми чисто угорали наоборот. Хоча нам потім через 5 хвилин сказали, йдіть штурмуйте, давайте. Так ви під час обстрілу, вам ще смішно було, коли вже Да? почали? Да, це як в тебе? Ну, з того такого яркого я можу згадати, це коли ми штурмували на каналі, попали під пулеметну засаду, прийшлось трошки відкатитися. Перегрупувалися, от працювала арта в ту зону, там, де працював кулеметник ворожий. Ми знову зробили накат і підійшли вже впритул.
почав по новій відпрацьовувати кулемет, а в мене якраз уже 4 чоловіка зайшло в посадку. Ну, перша думка в голові, ну все, пізда, 4 жмура. А він якраз стріляв на рівні таза. Думаю, ну все, блядь, півгрупи немає, і ми лежимо посеред голого поля, поняв, нас прижали. Тут бачу, починають роздуплятися, починають наші стріляти, поняв? І чую, пацани дають команду кидати гранати, і, сука, хто з тієї четверки додумався кидати гранату, сука, гац, пулеметчик, нахуй. Вмісто того, щоб почати стріляти і душити з вражеский пулемет, він кинув пулемет, почав доставати гранати, кидати, поняв? Хорошо, заскочили ми туди, і бачу, тіп лежить без голови, я підходжу його лутати, і кажу на всю цю, що він всрався, поняли? Бо від нього воняло. І ми почали всі з цього угорати і пішли далі. Микола. Так зразу і не згадаю якогось смішного іменно случаю, бо ми в кабіні сидимо, граємо постійно. Я Макдональдс їм постійно. Може в кабінеті? А? Може в кабінеті? Добре, а ви от, наприклад, коли ви сидите в кабіні, ви якісь приколи вигадуєте там, ти кажеш, ну давай зараз таку штуку зробимо, там, когось підлетимо до когось або щось таке. Або, наприклад, ви летите, він каже, а давай під проводами. Ой, бля. Провода – це взагалі больна тема, не треба. Та постійно угораємо, тому що у нас максимум, хто може послухати, це або наші командири, вже потім бурограми, так називаємо чорні ящики, або ДБРовці, якщо все погано прям. Тому, звісно, угораємо. Гром. Це, звісно, були такі ситуації, коли сидиш, там, залітають, вам кажуть, та там хороші бліндажі і так далі. Ти залітаєш, а там клейоночка така тоненька, і ти такий у-пу-пу, ситуація. І чисто починається потім ори, такий пасія. Либо коли там життєві ситуації, от як одну з таких пригадаю, бліндажик глибиною по колено, клейонка натягнута, працює вертушка з 30-ки по нам висить і кидає нурси. Ну що, каже, посрать хочеться. І що, одна лопатка во всіх, і кажу, тільки, ну, типа, зараз давай что-то сделай дела и выкинешь потом, типа, лопатку только верни, чтобы мы дальше копали блиндаж. Ну, чувак вместе с лопаткой выкидывает. Ор був нормальний такий. Ручка в лопатці не вимазалась? Ні, було б тупо, знаєш, коли лопатку викидаєш, а вона підсилує. А ще за ПНРці в стінку. Про героїв України часто кажуть, що це надлюди, ви незламні. І мене цікавить, де та межа саме в побутовому сенсі. Що ви ненавидите робити в житті там більш всього? Ви прям можете... Ну, я ламаюсь. Ні, я зараз маю на увазі, що ти ненавидиш робити в побутовому житті? Я? Да. Ходіть. Готовить. Ну, ходить теж не люблю, кстати. Я не люблю готовить. Ну, іноді, коротше, в мене приходить такий етап, коротше, що я сідаю на коляску. Ти не любиш чи не вмієш? Я вмію. Я от перед курсами, коротше, сирники зробив, суп в 2 часа ночі, потім в 4... Там тобі кажуть, я тобі можу приготувати. Потім, коротше, свої пельмені. У мене так 10 кілограм пельменів в морозилці, мені коли хочеться так слабо покушати. Стоп, ти наліпив? А? Ти наліпив? Ні, це я купив. Я пельмені все. ще поки не навчився ліпити. Ні, сирники теж роз'єб. Сирники суп, ну це вау. Ну, це я старався. Ні, не обов'язково. Якщо ви не вважаєте, ну для мене складно, я вражений. Так, Дацик, ти? Також що не люблю в побутовому. Та хуй я знаю. Знаєш, може бути така справа, що я її люблю, але вона мене в моменті може вибісити, поняв? Я такий не люблю. А так, ну, нема такого. Окей, Микола? Коли будять раніше 11 ранку. Сука, поубивав би за ранні підйоми. Просто пиздец. Я ще, короче, не люблю сильно мусорить в комнате, вообще в квартире. Потому что, короче, пылюка, а там полочки, ну, мені тяжело на тумбочку даже вставать с ногами, типа, бо можна і упасть, короче, і приходиться витирати. І я оце собі купив
Короче, липкий пылесос. Мохнат? Липкий пылесос. Я так же само стекла, короче, свои мою. Чисто потому что мне тяжело. Там одно у мене стекло, короче. У мене балкон фасадний повністю, типа. І там все в стекле. І мені треба, щоб, короче, помити там якесь углове, типа, я там не можу достати. Я поэтому сильно ненавижу дощ. Ненавижу вообще мусорить в комнаті, потому що мені потім сложно вибирати. І поэтому я стараюсь там що-то переводити, короче, на робота-пилісоса, на пилісоса, який там на присоски витирає це. І собі ще купив этот, спер'я, короче, в фільмах, короче, були постійно там ходять Щітку палички. цю? Да. Я на його так витираю пилюки, либо, короче, полки позаставляв сильно, короче, великими якимись. за це подумав. Сразу. Блін, так круто, що тебе не було чутно, коли ти говорив. Тому що ти знаєш, як працювати з цим мікрофоном. Так було задумано. І я, короче, оце купив собі оцю ж веточку цю, блін, і понаставляв. І Що? Підастер. Не треба, блядь, мене ображати, окей? Я, короче, просто на полочці понаставляв книжки, там, ігрушку, у мене там медведь такий 1,5-метровий є, і він чисто в полці отак сложений, скручений. І це чисто як пилезборник отдельний, я потім його кидаю, стираю. Тому що, ну, тяжело реально на самые високі, типа, эти, я просто, мені проще достати, типа, якусь вещь, повитирати, і все, і воно чисто. Де ця людина, яка казала, я можу приготувати? Чи можете ви ще поприбирати? Там є комплекс. То ми якраз говорили, що про мем, женися, братан, твої проблеми всі порішаються. Подожди, а ти женатий? Да. Дацик? Поки ні. В процесі. В процесі одруження? Ні, ну, блядь, в процесі підготовки. Ти зараз же в соцмережах. Гром, а ти женатий чи ні? Ні. Ні. І ти теж не женатий? Ні, то в мене і дівчинки нема. Дві. І ноги дівчинки. Гром, що ти ненавидиш? Що я ненавиджу, це розбирати машину після приїзду, і в мене все в тачці, так і лежить по сей день. Тупо забита вся машина вещами, кунг, задні сідушки, все в тачці. Ну, переїзна квартира. Мені, кстати, знаєте, що подобається? Сідаєш на переднє сидіння, отак сів, ноги по це поджав і сидиш. Тобто там можна наставитися і хоч цілий портфель під ноги, воно мішати не буде. І отак сидиш, ти комфортно вміщаєшся, там хоч вас таких 4 посади на одну сідушку, всі вмістяться. Ні, ти ідеальний пасажир спереду для тих, хто ззаду. Да, Кажу, да. можеш трошки посунутися просто. І мене чисто по самий передаж. Що вас дратує в питання, які питання цивільні вам ставлять, які вас дратують, і що б ви хотіли в такий момент запитувати у відповідь? Самі бісячі питання, я думаю, всі підтримують. А що там? І ти такий, де там? Що там? Ти взагалі про що? Ну, на війні, що там? І такой сидиш, типа, а у тебя що там? І все, і от це починається ерор, ошибка 404. Коли закінчиться війна? Ну, такое теж, да, типа, Ну, мені, кстати, задавали, я по гражданці, типу, перестав ходити по формі, типу, тільки рідко на якісь там случаї, типу. Я отак приходжу, сідаю десь, і мені кажуть, а зачем ти ноги потеряв на війні? Я кажу, Зачем? Да. Кажуть, реально, То зачем ти там захотілось. ноги потеряв? Я кажу, та я просто п'яний під трамвай впав зимою, типу, переїхали, і вони відмерзли. Надо було Тоді сказати, що ти був реакція намного неуважний. проще. Надо було сказати, був неуважний. порушила правила дорожнього руху. Розписався за У заходом. мене прав нема. Я навіть на коляскі їжджу, мене мінти, мабуть, остановлять, скажуть, права. Дацик, найтупіше питання, яке може бути від цивільного, на твою думку. Та, блядь. Так і буде. Ні, це в принципі може бути любе, це залежить від військового. Типу, йому може елементарне питання з хари, типу, як в тебе справи, поняв? Типу, підійдуть, спитають. А деяких, да, дуже харе питання, коли з приводу, як у вас там обстановка і тому подібне, коли закінчиться війна. Ну, мені, до речі, дуже давно такі питання не задавали. Мені завжди підходять, говорять, а можна сфотографуватися? Я говорю, звичайно, можна. І всі як один кажуть, бля, братан, ти, наверное, так заїбали з цими вопросами. Бля, прикольно, що люди це знають, все одно зайобують. Да, да. Микола. Коли приїжджаєш на ротацію, тебе питають, ну це чого не на війні? А ти тільки от вчора приїхав. Тебе запитують? Да. Ну там в цивільній я ж не ходжу по формі. На якому районі ти живеш, що так просто підходять люди і запитують? Ну, та то там в черзі десь, там ще в тот же ЦНАП приходиш, це та сама фігня. Ну і коли закінчиться війна, це, да. Це прям топ.
Ще два питання. Чи колись зупиняли вас ТЦК на вулиці? Да. Я 2 роки чекав цього моменту, просто отак от молив Господа спеціально. Нічого не надягав отак військово, навіть мілітарі там стиля. І це случилось в березні місяці, коли я поїхав випускатися з військового універу в цьому році. Я приїжджаю в Чернівці, виходжу з поїзда, до мене підходять ТЦКшники, починають прям жорстко пушить. Я такий, опа, це свершилось, наконец-то. І ти як назло всі документи забув, так? Да? Ні, всі доки є. Я, вони отак підходять, а в мене сумка райтовська, вона вся в патчах. Я просто беру так от сумку в бок, прикриваю 2 руками, щоб патчі не бачили, і починаю їм навалювати жорстко. А вони прям бичать. Я їм починаю навалювати. Вони кажуть, поїхали в ТЦК. Я говорю, let's go. Ми підходимо до бусика, що-то вони там починають, та що ти ламаєшся, що ти, тут понти кидаєш, давай, зараз на війну, всі діла. Я такий, окей, пацани, ви по адресу. Начинаю с ними базарить тоже, включать вот эту бычку, которую они включили на меня. И потом просто у меня так, а я что-то спешил уже, у мене початок екзамену. Я такий, ладно, пацаны, показываю документы, начинаю их качать дальше. И тут включается просто вот эта флегма. Я кажу, базара 0, пацаны, хотите по-правильному? Давайте по-правильному. Порушення форми одягу, невиконання військового вітання, дзвони командиру, кажи, що тобі зроблено усне зауваження і так далі. Я цього робити не буду. Говорю, я сам сделаю. Просто беру, отак телефон с рук достаю, ищу номер командира в WhatsApp. Звоню, говорю, вашему бойцу фамилия. Тут говорит, догана ему, кто такой? Кто с кем я разговариваю? Говорю, все, начинается теперь моя очередь с них прикол тянуть. Говорю, командующий 1-го Украинского фронта Ватутин. Чувак там просто так, ого, а ну дай трубку, я включаю, говорю, ви на громкой связи. Раз, що ви, к полковнику доїбались, там, ви що, дебіли? Флегма вже, мене відпускають, я просто так обходжу вокзал, сідати в таксі, підходять другі до мене з їхньої ж компанії, і там починається тупо теж лютий пуш, тільки вже з бичкою, ламать і в бусик. И тут просто эти выходят, говорят, пацаны, оставьте это наш свой, мы только что 40 минут с ним базарили, нам по догане и минус премия. І просто... Це був реально самий кайфовий момент. Я їх поважаю, нормально, вони виконують свою роботу, але коли вони виконують цю бичку, починають і роблять свою роботу по факту, деякі як чорти, що не по-людськи. Не розумію. Да, а ви, конечно, такі іменно коршуни, ви так зраділи, да, круті їх, накажи. Ні, це зріст суспільства. Є класні люди, є не класні люди, як і в будь-якій абсолютно професії. І вони впливають на престиж і рейтинг армії. Люди в суспільстві дивляться і такі, тафу, ТЦКшники, ставляться до них як до говна, а по факту люди просто виконують свою роботу, і якісь чорти, котрі є в цих лавах, ведуть себе як чорти. І за цього, і все, і суспільство, для всіх в суспільстві ТЦК – це чорти. По факту – ні. Вони реально виконують свою роботу. Я, їхав на станцію метро, йшов з протезного, а я, був в штанах. І в мене штани знизу, я спеціально постійно так розкатую, я ж в упор, щоб обтягували крос, щоб не було видно, бо із-за того, що трубки, воно, дуже тонкі ноги, Зараз, вибач, ти коли сьогодні йшов, в тебе штани були повністю спущені, донизу. Да. І я ж прям не бачу, і ти йдеш, і в тебе так трошки, ти отак от йдеш. І я думаю, підпружинів? Да, я такий думаю, який веселий хлопець. Потім ти також ближче, такий, я зрозумів. І, я оце підходжу, і в мене натягнуті штани, і там нічого не видно, як обична нога виглядить. І я, підходжу туди, і до мене отак спочатку один підходить, мент, і я такий, його обійти, і тут одразу 2 виходить ТЦКшника і каже, військові облікові документи, Я кажу, то в мене з собою немає, нічого, вони кажуть,
пішли, типу, перевіримо облікові дані. Я кажу, куди йти? Типу, я спішу, мужики, типу, мені треба йти. Вони кажуть, ну зачем? Я щось так, типу, мені хтось позвонив, я так відворачуюсь, і я ж не чувствую, що я на щось наступаю. Я, типу, так со всій дурі, коротше, на ногу наступаю. Він каже, що ти, типу, мені по ногам наступаєш? Типу, а я в этот кажу момент, типу, там у мене, ну, нога, типу, я не чувствую, у мене ноги, типу, одної і другої немає. Вони кажуть, в смислі, типу, я кажу, ну, в прямому, типу, піднімаю одну штанину, другу. Він каже, а ти що, воював? Я кажу, та ні, я під трамвай впав. І все. І типу, пацани такі сразу побачили ззаді мене якогось типа, і все, кажуть, ну ладно, щасливої вам дороги, і пішли сразу до другого. Типа в шортах з такими накачаними, такий, от той нам треба. Кстати, тип реально в шортах був. Дацик, тебе була? Ні, мені пощастило, до мене не підходили. Разві що підходили один чи двічі фотографуватись і все. А так всі. Прикинь, йшли хлопці якісь, і тут ТЦК, і вони такі, бля, ТЦК. І тут йдеш ти, вони пішли до тебе фотографуватися, і вони такі, спасибо. А воно, до речі, якщо ти впевнено рухаєшся, поняв? Вони ж теж бачать, спостерігають, ось, наприклад, навіть якщо... Ну ти зараз дивись, ти можеш зараз лайфхак якийсь розказати. Ні, ну да, всегда надо бути уверенним, нахуй. Вони ж теж дивляться, щоб пацани з маршрутки вийшли, подивилися, і одразу вони поміняли це, блядь, маршрут. І потім просто всі в одну ногу. Відповідно, вони за ним одразу побігли. А якщо ти так неуверених ідеш до них, блядь, показуєш перепустку, тобі нічого не буде. Підходиш до них, кажеш, що, пацани? Вони, кстати, до мене, коли ізначально підійшли, типу, вони мене спросили, типу, ти що, п'яний? А я якраз зайшов, там, після дождя, металічні такі перекриття, і у мене нога поскользнулась на ній, типу, я чуть-чуть роз'їхався. І вони якраз сразу, буквально після того, через 5 метрів до мене і підійшли і спросили, типу, ти що, п'яний? Я потім за документи і оцю всю движуху. Передостаннє питання. Чи багато ваших друзів, близьких знайомих уникають мобілізації, уникають вступу до Збройних сил? Колишні друзі є. Є колишні друзі. Ну, типу, з тими, хто ліванув, ви не спілкуєтесь? Ну так, це були пацани, з якими я служив по контракту. Ну, вони засали йти під час повномасштабки. І вони постійно знаходили отговорки, що, блядь, страна поки справляється, ми не надо, от як буде піздець, ми прийдемо. Просто, знаєш, з одної сторони, коли цивіл приходить, і коли тіп, який 3 роки отфігарив, є досвід, він сидить, шкіриться, в тьощі вдома ховається. Це вже, знаєш, по-другому чуть-чуть я до цього ставлюся. І перестав спілкуватися. У мене тут взагалі кінти без ног сидять, там ждуть, поки долічаться і обратно. Вон там, десь, отам в залі. Отам. Назад? Да. Останнє питання. Кожен з вас – це герой України, і мене цікавить, хто герой для вас? Ого. Вони. Блін, ти хорош. Ти тільки що вершки просто зняв. Я відстрілявся хитрожопий. Скинув баласт вместе з ногами. Нема такого, щоб хтось був героєм. Типу, ну, є люди, на яких ти хочеш рівнятися, і все. Да. І береш приклад з них. Ви не будете уточнювати? Ні. Ну, є люди. Окей. Микола? Точно так само. Бо персоналізувати це зараз колись пропіарити не за гроші. А може тобі заплатять потім? Ти откуда знаєш? Може тобі потім заплатять? Спочатку контракт, а потім... Ні, буде дуже смішно, якби ти зараз якийсь бренд сказав. Думаю, буде одразу зрозуміло. Друзі, зараз є можливість поставити будь-яке запитання. Вітаю, хлопці. Мене звати Оля, я з міста Чернівці. У мене є одне банальне питання. Можливо, воно буде банальним, але важливим. Кохання на війні, стосунки. Стосунки на війні – ворог чи друг? І як справляєтесь? Чи Оля, ви весь цей час поправляли майку, так? Да? Я все поправляла. А це, случайно, не та жінка, що мені на берці скидувала бабки, коли ми збор робили? Я знаю знайомий. Опа. Ти знаєш, що це? Да. Ну, дивіться. Андрюха, можеш не відповідати на це питання, якщо тобі незручно? Якщо ні, питання було стосовно, дивіться, війна і стосунки. Чи заважає кохана людина, яка постійно пише? Чи можливо це є підтримка, чи це ворог на війні? Розумієте, коли треба бути і там, і тут? Чи не відволікає це?
Так, Ми зрозуміли. але чекайте, але є Добре. інші випадки, коли це навпаки для військових є підтримка. Що є давай вдома свій почнемо з тил. того, що це все залежить від тебе, від другої половинки. Ну, так само ворог вона може бути і на цивілі дома в тебе. Так само, як ти можеш бути для неї ворогом. Якщо ви не сходите, з вас постійно за щось скандали. Так, це ми з тобою ще поговоримо. Я не знаю, кстати, насчет половинок. Мене мама спочатку родила цілим, це вже зараз я половинка. Добре, давайте я переформую питання. Ну, дивіться. Стосунки, які зав'язуються під час війни. Ну, це норм, нам треба піднімати демографію країни. Це раз. По-друге, у більшості, кого я знаю зі свого оточення, стосунки впливають на краще, тому що на боячки типи творили реально люту херню, що там ризикували дуже сильно, але коли у них з'являлась дівчина, то типи такі: та ні, в мене дівчина там вдома, якось треба поакуратніше, треба їй вже... І потім вони виходили в СЗЧ. Чуваки в стосунках якось на війні по-іншому починають мислити і більше думати про життя, а не про як пойти забараниться, задвухсотиться, либо як самому висунуть ногу з бліндажа, рядом гранату кинуть, либо руку. Дякую вам, Оля. Можливо, таке трошки особисте запитання, просто мені справді цікаво. Таке дослухати до кінця, звучить дуже дивне. За що ви воюєте? Конкретно, що для вас є таким цінним? Тобто, що достойне того, щоб захищати, тобто робити те, що ви робите? Тобто, можливо, культура, діти, розвиток, мені цікаво. Дуже дякую. Я відповім просто цитатою з однієї пісні Упашної. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Тепер він переіграв. А казали мені книжки читай. Кожен сьогодні має сказати таку фразу, щоб ми потім обирали, яку обкладинку Ютуба зробити. Це просто в мене на репіті пісня грає в тачці, або там, коли кудись їду, «О, Україно, о, любаненько, тобі вірненько, присягну». Давай цілу пісню сразу заспівай. За Україну, за її волю, за її честь, за славу, за народ. От це, топ. Хлопці, якщо є відповіді ще, то давайте. Я був під окупацією, мені в цілому вони не понравились прям. Коли ти тип отакий, їбать, пулеметом на голову целиться, коли ти тип, якому 17 лет і там, єлі полторашка, це зараз я свій там трохи роста добавив, да, це каже. Типи просто так, на те ствол наставляють, в цілому, вообще їхнє поведение не тільки со мною, а з другими, там воно було намного похлеще, хоч це і не Буча, і не другі города, но, просто була цель місць, так сказати, і все. У мене просто сім'ї немає, ніколи немає, у мене стимула такого сімейного не було. І все. За бабки. За дітку. Я ще хочу запасні ноги собі знайти в посадці, хочу вернутися. Ні, задача максимально більше утилізувати російського народу, щоб через 5-10 років вони по-новому не пішли. Бо другого варіанту не буде. Я не хочу сказати, ми не живемо всі в розових очках, не треба надіятися, що буде перемога, воно буде легко. Я вас не здивую, ні для кого тут уже перемоги не буде в принципі, ніякої. Тому що кожен з вас уже хтось когось втратив, хтось загинув. І закінчення війни, навіть з великою користю, з перевагою, для України, то це все одно не вважається як перемога. А так треба максимально побільше їх утилізувати і зробити так, щоб вони вернулися на років 30 назад, нахуй. Треба вчити історію, бо в історії вже було купа випадків, коли не дотискали, здавались і маємо тепер те, що маємо, як то кажуть. Тому треба вже хоч один раз зробити до кінця. Добити їх, щоб вони з тих болот не вилазили. Я ще добавлю від себе,
Я б 7 поколінь моєї родини цією херньою займаються. Тисну. Я так надію, що ми нарешті на моєму це все закінчиться. Ти міг сказати сімейна справа. Так, сімейна справа. Це вже не сімейна, це вже родина. Це знаєш, як наслідство передають, типа, від сина до сина, типа, і йому от перейшло. Чувак, ми тоді не змогли, лови. Дякую за питання, Оля. Дуже вам дякую за відповідь, ще раз дуже дякую за службу. Кстати, если кому-то интересно за ноги что-то поспрашивать, не стесняйтесь. Ні, в мене і так їх нема. Вони ж всі підуть, кажуть, було 4 герої України. І там серед них один хлопець просто під трамвай потрапив. Буду так говорити. Ти ж всім так кажеш. Я не повноцінний. Я під трамвай впав. 3,5. Полторашка. Так, будь ласка, наступне питання. Загалом хотіла сказати дуже велике дякую за те, що ви робите, тому що дійсно це дуже велика справа. Нервую страшне, але хай буде. У мене ноги пульсують. Загалом запитання стосується мови, тому що це для нас найважливіше. Це больова така точка, яка є в кожного українця. Мені цікаво почути вашу думку стосовно мови, стосовно російськомовного контенту. Як ви до цього ставитесь? Як герої України і наші захисники? Дякую. Я вас держусь. Я не знаю. Я проти популяризації Росії. В принципі, що фільмів, що їхньої музики. Тому що із-за цього, що ми прослуховуємо їхню музику, наші артисти нахуй не в топи не заходять і просто стають нецікавими. Тому що на фоні російських виконавців вони трошки в тіні знаходяться. І потихеньку починають вйобувати десь за кордон, блядь. А в принципі, спілкування російською, без ракому як зручно. Я російську розумію, сам спілкуюся українською. Мені не принципіально співрозмовник, якою мовою буде говорити. Микола? Вчіть українську мову, користуйтеся нею. Добровольно заговорив. Бо вас або прийдуть звільняти зі Сходу, або відпиздять на Заході. Все дуже просто. Дякую. Дякую вам велике за відповідь. Слава Україні! Героям слава! Останній раз перериваю це відео. Хочу розказати тобі про те, що існує така школа Kill House – школа для пілотів дронів. А також існує школа НРК – наземних роботизованих комплексів. Все це зробила 3-я штурмова. Для того, щоб ти міг навчатися і бути готовим до війни майбутнього. По-перше, дякую за захист. По-друге, мене звати Ірина, я землячка Грома. Клугіна Башкирівка, привіт. Таке питання. Мені дуже цікаво, як ви вважаєте, який комплекс дій повинна зробити держава для суспільства і для військових, щоб після війни або навіть під час військових дій, коли людина повертається з фронту, щоб суспільство було гармонійним з військовими, і щоб цивільні відчували захист, тому що дуже багато хто каже, що вони бояться військових. Як ви вважаєте, які, на вашу думку, комплекс мір може бути прийнятий, щоб суспільство могло адаптуватись під це? Тому що дуже багато людей, вони якби пофігісти, і їм якось все одно. Як ви вважаєте, що може їх замотивувати або щось таке зі сторони держави або зі сторони військових? Я від себе, я почну. Починати треба з себе, це по-перше. У нас держава для військових по факту робить багато чого. Давайте візьмемо психологічна допомога, лісова поляна. Хто там був з військових? Є тут, хто сидящий, хто шарить за лісову поляну? Добре, що не ходячий. Да, лісова поляна – це центр надання психологічної допомоги. Офігенські лікарі, офігенське обслуговування, офігенська реальна допомога психологічна. Але мало військових хочуть звертатися туди. Тому що правильно, не хочуть починати. Та я неповноцінний, що я должен туди йти? А по факту, чувак, я їздив, я не 2 тижні просто телефон відклав, розгрузився, офігенськи, з психологами проговорили і реально допомагає. Точно так же по навчанню. Мало хто з військових знає, та що нам держава дала? Та, чувак, тобі держава дає як військовому, ти можеш вчитися в будь-який універ. Я вчусь в 3 університетах зараз. Це що в армії не йти? Ось елементарне, моїм бійцям дали розпорягу, що є можливість вступити на деякі факультети. Що ви думаєте, хтось подався? Та ні.
Хоча одних там почти нічого не треба. Це приїхати, подати документи, тебе ж навіть відпустять, поїдеш, все це зробиш. І будеш собі на заочні вчитися. Ніхто не хоче, тому що це треба зробити комплекс процедур. Типу. Да. А нахуй мені це робити, мені тут комфортно, я тут лучше посижу. А потім такі, блядь, а чого я не можу стати офіцером, типу, поняв? Бо ти елементарно, ти, сука, не хочеш закінчити, вищу освіту отримати. Я такий самий був, я до останнього тягнув, я думав, наша. І в якому я, по-моєму, в 21-му році я вступив в університет, і тільки в тому році його закінчив. Ну, я це зробив. І хоча держава дає тобі змогу це зробити безкоштовно. Я, кстати, вот насчет поступления. Я когда поступал в Черниговскую политехнику, я никуда не ездил, я даже с больницы не выезжал. Мне чисто помогли, там объяснили, все, типа, я чисто копии, сканы старые покидал, типа, все, мне сразу все отправили. И в итоге я, короче, когда один раз приехал в универ, мне кажут, там твоя мама, типа, документы приходила подать, я такий думаю, як це мама, якщо вона вмерла в 15-му году, і що-то десь несостиковка, думаю, ну, кажу, ладно, це була тьотя, якщо що, типа, там. Хоча я навіть реально не розумію, хто вместо мене приходив подавати документи. І єдине, кстати, хотілося б, щоб бордюри просто пониже зробили, тому що я боюсь, що з кожним слідуючим разом я можу відпригнути все вище і вище, коротше. Чим вище бордюр, тим вище прыжок в мене буде. Ну, і просто адаптуватися, починати з себе, і суспільство підлаштується під це все. З 14 по 16 рік військових боялися. Ну реально, всі, я по собі пам'ятаю, коли в місті я виходив, приїжджали люди на ротацію, і просто все суспільство такі, та блін, це ж військові, типу, їм, ну, типу, боялись. Але потім згодом все нормально адаптувалося, і всі, та це нормальні чуваки, це наші військові, типу, все, погнали, і пішло-поїхало. Тому треба починати з себе, в першу чергу, і воно все адаптується з часом. Я ще від себе додам, якщо дозволите, як тільки буде ненормально бути людиною, яка боїться військових, одразу, типу, суспільство адаптується. Дякую вам. Давайте наступне. Ви почали говорити про психологів. Я хотіла спитати, чи є у вас досвід роботи з психологом-психотерапевтом, та чи важливо для вас, щоб це був саме військовий психолог, тобто людина, яка пройшла і відчула все це на собі, чи ви можете працювати із цивільними людьми також? Чи грає для вас це якусь роль? Дякую. Десь скажу по собі. Цивільний психотерапевт, два цивільних психолога і військовий психіатр. Взагалі норм. Типа, консультуйся по цей час. Взагалі ідеально все. Типа, і просто треба не боятися. І... Тепер я трохи боюсь. Та ні, воно дійсно допомагає розгружатися. Це, ну, типа, всі думають, ти приходиш до психолога, або до психіатра, або до психотерапевта, і сідаєш і такий починаєш, війна, я умохаю. Ні, вони допомагають тобі просто розібратися в собі, чому ти так себе ведеш. Все. Ну, типа, тобі як теми підкидують? Так, да, ну, типа, чувак, ти розкажеш, я в той момент пішов, там, делал такую тему, что я пошел туда? Он каже, так, мабуть, ну, типа, то-то, то-то. Ты такой, блядь, точняк, я из-за этого это и делал, походу. И потом такой начинаешь накладывать цикл заходів, і такой, реально, ну, так все підходить. І потім, ну, реально допомагає, це дуже круто. І працювати з ними це топово. А ти не звертався? Ну що, проблеми є якісь? Так, і взагалі до мене один раз єдиний психолога, коротше, послали. І то, коли я в ігрі був, коротше, у мене потна катка була, ще потніє, мабуть, чим у посадці, я такого ще не чув. І вона мене чисто задає питання, і я кажу, я зайнятий, я не можу, можна потім? І я потім вже, коли доіграв, я їх, коротше, щось почав відповідати, але мені не понравились питання, вони якісь були странні. І, коротше, я взагалі не люблю працювати з психологами, вони в голову лізуть, а в мене і так там пусто. Даже Дацик похлопав. Ні, ну по факту. Командир що пусто? Дацик, в тебе досвід був? Планую в кінці місяця звернутися, попрацювати. Ну, тільки з цивільним. Тільки з цивільним психологом. Я тобі дам номер офігенний. Типу не з військовим? Точно не з військовим. Практика дуже погана з військовими. У мене товариші зверталися. Профіта 0. Но звертались до цивільних. Ну, може, із-за того, що цивільні більш серйозно, відповідально підходять до своєї роботи. Ну, плюс їм за це платять кошти.
Я воєнним чисто для галочки. Ну, так. Да. Ні, я думаю, це ситуативно. У нас хтось був на двіжі і колись розповідали, що тільки військовий психолог має бути. Тому, от, бачиш, тут дзеркальна типу штука. Ні, є ж цивільні психологи, які займаються з військовими, да, які розуміються в цьому. Окей. Микола? Діти. Вся дурня з голови виходить, коли ти з дитиною своєю проводиш час. Я думав, з чужими дітьми. Я думав, ти сідаєш і починаєш дитині починаєш розповідати все, що в тебе в голові, дитина така. А от тобі тепер психолог треба. Ні, реально, вся дурня виходить про роботу і так далі, забуваєш абсолютно. Бо ти з дитиною, ти в неї вкладаєш все, що знаєш, всі емоції, всі знання і так далі. Що вийде, на вихлопі через 20 років побачимо. Дякую. Дуже вам дякую. Де людина з да. Дякую, хлопці, вам кожному за роботу. Велика повага та честь. Мій позивний Нікас, може, знаєте. Дацик, мене звати теж Влад, і в мене день народження 7 березня. 2-0, вибач, не проїбав ноги, як ти. Я знаю, хто не стояв. Питання до кожного з вас. Якби ви могли повернутися в минуле і дати якусь цільну пораду самому собі, яка б ця порада була? Дитинство ти маєш на увазі? Так, ні, в минуле перед початком свого шляху. Я бы вернулся, обратно туда в посадку и не выключал GoPro-шку, потому что оператор живе вечно. Я только выключив, ноги, осталось там. Так би хоч контент був. Да. Я б, мабуть, сказав би собі, вчи англійську ще тоді, а не зараз. Тому що стільки можна було по війні рішати справ, якби знав англійську, це просто. І тільки от рік назад почав її вивчати заново. І почали КПД рости отак от прогресами такими крутими, саме по військовій справі. От оце б я б собі сказав би. Тут ніби має бути реклама школи англійської. Ні. Ні, в чому прикол? Я вивчав англійську на військових курсах, тобто від армії. Прийшла розпоряга, хто хоче поїхати на курси на інтенсивні курси вивчення іноземної мови. Я сказав, а що ні? Якщо безплатно вчать, let's go. І все, і просто поїхав. Я все-таки нотка навчання, сказав вже одну фразу. І все, і получается... Ключове безплатно. Це чисто те, що й навчили за безплатно. Да, і вона реально допомагає по роботі дуже круто. Окей. Я б, напевно, якщо була б можливість повернутися назад, то я б деяких людей предупредив, що в цей день не треба виходити. Це єдине, що. А так би собі порад би не давав. Я вроді все правильно роблю. І дивись, і в принципі помилки нас гартують. Якщо ми зовсім погано восприймаємо, то ми учимося на своїх помилках. Якщо все добре, учимося на чужих помилках. На своїх теж треба. Окей, Микола? Я б собі сказав, купи пару біткоїнів. Хорошо. Дякую вам за питання. Наступне питання, будь ласка. Доброго вечора, мене звати Дар'я, я з Покровська. І таке питання, яке зараз ставлення до жінки в сучасній армії і де жінка краще себе проявляє, на яких посадах? Це питання дуже легке. Подивись крайній відос з вашою бічиню, у якої татуха, отут на шиї, я не пам'ятаю. Валькірія? Да, вона там відповідає на такі запитання, і розповідає реально кльово, що в плані того, що все залежить від ставлення жінки до служби. Якщо вона приходить і просто я хочу служити, окей. А потім її прирівнюють є служити, а є воювати. Да, є різне ставлення, це залежить від самої жінки, тому і їй самі рішати, на якій посаді вона хоче бути і чим хоче займатися. В мене є знайома Арта, це позивний її. Дівчинка 1,50 м з кепкою, така спічка, але з нами завжди на вихід. І коли у мене побратим підірвався на ПМНці, вона прийшла і його втягнула кілометрів 4 сама, а чувак в 6 разів більше неї. Там тупо жиробасінг такий був. І вона витягнула, і вона каже, я не буду сидіти в штабі або ще щось там, медичка, я хочу з вами на штурми залітати, двіжувати і так далі. Їй було пофіг на условия. А була одна у нас
та что я должна, типа, жить с вами тут в хаті, я буду жити в Харкові, типа, я буду приїжджати за 200 кілометрів, робити вам документи або рішати справи. Та ні, чувіха, давай, типа, адіос. Ну, типа, ти йшла в бойовий підрозділ і хотіла воювати, а по факту служиш. Так не канає. Тому все залежить від ставлення самої жінки до проходження військової служби. Дякую. Дякую вам. У мене таке питання. У близької людини протезування суглобів. І ось спочатку там наче списувати все, типу, валю, а потім ця тема появилася, що типу, там, я не пам'ятаю, скільки мені ще рано пам'ятати, $500 чи $800, і типу назад стрій. Яке ваше ставлення до цього, коли людина її списують вже по здоров'ю, вона повертається, там, платить гроші, та що краще? Ну, дати пиздити на кухню відправити, чи хай іде працює, якщо вона так хоче? Дякую. Ну, дивись, в мене почти все управління роти було. Це люди обмежені або попередньо списані. Ну, це були бійці, з якими ми пройшли определенний шлях. І я не міг просто так взяти і їх викинути. Я запитав, будете вертатися? Хочете? Я предложив їм посади в управлінні роти. Один пішов МТЗшником, вторий кадровиком пішов. Ну, і вони до сих пор служать. І так само в нас дуже це практикується. Ми завжди, якщо людина толковась, вона себе хорошо проявляла, і ми завжди пропонуємо їй якусь посаду, щоб вона могла там списатися і потім через деякий час повернутися. Або якщо їй дають обмежено, просто закидаємо на посаду. І вона так само продовжує далі служити, отримує вислугу, отримує заробітну плату. Це, виходить, я буду не безробітний. Оце треба подумати. Піздець. Вітаю, хлопці. У мене таке питання. Як ви відноситесь до націоналістичних молодіжних рухів, таких як Центурія або Право молодь? Просто я сам учасник Центурії, мені цікаво почути вашу думку, як ви дивитесь на підлітків 15, 16, 17 років, які ходять обліплені шевронами або військовій формі? Ну, насчет военной формы, я, как легионер Черниговской Центурии, я им вообще в целом запрещаю носить форму, потому что они не военные. То есть, типа, если ты не військовий, ну, в целом ты не должен носить форму, потому що ти можеш виконувати якісь, типа, дійства, які будуть заплямлювати в цілому армію або якісь определені підрозділи, якщо ти їхні шеврони ще носиш. До цього всього може ще віднести людина, коли звільняється з армії, йому там пишуть, з дозволом носіння військової форми або без дозволу носіння військової форми. Там є такий окремий пунктик, 4.1 називається. Це ще треба заслужити форму. Я говорю не про військову форму в плані цивільного життя, а сам той факт, що вони на полігонах, на вишкалах бігають в військовій формі, і потім це там публікується десь, ну, виставляється в Інстаграм, Тікток, Телеграм. Ну, насчет этого... Ні, дивись, є знаки розрізнення. Просто, ну, ви ж себе ж обозначаєте, правильно? У вас ж є свій шеврон Центурія. Ті, хто розуміють, ті розуміють просто, от і все. Просто не треба його рядом вішати з шевроном 3 ШБ. Дякую. Ну і плюс, дивись, на рахунок рекрутинга, часть бере з собою форму для того, щоб їм було комфортно потім з нею працювати. Тобто люди вже зарані починають до неї привикати, до той форми, яка їм комфортна, там, або піксель, або мультикам, або другий вид. От. До речі, ви запитали про ставлення. Мені здається, що ставлення достатньо добре, тому що дуже багато бійців Центурії воювали вже в лавах 3-ї штурмової. Звісно, так. І вони дуже себе хорошо проявили. Да. Тому там ставлення тільки поважне і круте. Якщо ти малий, вступай в Центурію. Дякую за запитання. Наступне питання, будь ласка. Хочу сказати вам дякую і всім військовим за те, що ми можемо зараз жити життя в Україні. Скажіть, будь ласка, що допомагає вам не зламатися у важкі моменти, особливо під час бойових завдань? Хавчик. На боячки хавчик допомагає. Реально, ти чисто стрес заїдаєш, такий зробиш, який нормальний. А я, наоборот, не кушаю, бо потім ще треба оце переживати стрес, ще повторно, щоб вийти і не переживати ще один стрес. Що у вас, Микола Дацька? Та, ну, в принципі, да. Їда, вона перебиває. Їда, спорт якийсь. Сон. Теж. Мені допомагав сон.
Це всі кажуть, що треба поспати нормально прям. Да. Мене міномет этот ложив один раз, короче, під железкою. І я отак, короче, нічого толкового не придумав притворитись 200-м, і в итоге я заснув просто там ще. Пацани отак дежурили, а я отак оп, і сплю. А знаєш, Зато взагалі, перестав саме хуярить. топ – це великий шоколадний торт якийсь. О, да, какой-то пьяную вишню, так, да. торт з А вишенкою. вона спеціально должна бути п'яна? Ні, ну типа це торт так називається. Я просто не пробував. Ну ти ж не будеш вишню Я заливати. Наполеон тільки кушав. Тепер ви знаєте, що дарувати. Дякую за питання. Дякую вам. Всіх вітаю і хочу подякувати 2.0 за запрошення. І в мене таке питання. Раніше, на початку війни, дронів було дуже мало, або взагалі не було. А зараз їх дуже багато і плюси впівішки. Як зараз, раніше ви, наприклад, приїхали, вигружаєтесь, працюєте. Зараз набагато складніше стало. Це лотерея зараз доїхати. Я зараз, не знаю, логістика зараз дуже піздець. І зараз от ви під'їжджаєте і вигружаєтесь. Заважають вам дрони чи ні? З появою дронів це додає просто комплекс заходів, котрі ти повинен виконати для того, щоб зберегти життя бійців, доїхати до точки евакуації. Якщо раніше ти просто міг на характері ворватися в посадку, відкрити рампу, все стріляє, все взривається, ти вилітаєш і на фарті забіжав, не забіжав, то тепер комплекс заходів. Увійти у взаємодію з ребовцями, увійти в взаємодію з реровцями, увійти в взаємодію з внутрішнім ребом, котрий у тебе в підрозділі, щоб вони друг на друга не накладувалися. Увійти в взаємодію з кожним бійцем, щоб він знав, що робити, включати, як його. Потім кожен адаптувати дії під саме дрон. Потім знати дрони, знати їх, реально дуже великий комплекс. Потім появилось оптоволокно, і все це пішло, на вторий план. Да. Дякую вам всім, друзі. Дякую. Так, добрий день. Питання до 2.0. Як змінюється життя після протезування? Чи з'являються якісь нові опції? Може, там, збільшення росту чи зменшення? Та коротке питання до Стаю коротким якраз. Та коротке питання до Дацика з Громом, коли продовження рубрики «Дачний двіж». Дякую. Ого. Я поки морожуся. Я теж. Запрошували, я морожусь поки що. Поки не на часі, є задачі поки що. Так, є робота, я не знаю, як людей, ті, що в медійному просторі плавають весь час. Я не знаю, де вони знаходять той час, щоб просто постійно десь заскакувати на якісь інтерв'ю. На тебе просто, особливо, коли твій підрозділ перебуває в смугі, де постійно проводяться накати на тебе, ти контратакуєш, поняв? На тебе все постійно сипеться, кровообіг людей, різного озброєння, поняв? І ти, на себе елементарно не можеш знайти время. А тут, виїжджати за 600 кілометрів, де щось знімати. Буде, трошки пізніше. Насчет ногтей скажу. Це вже не інтересно, нікому. Єдиний мінус – це дуже сильно потієш. Хоч пацани всі кажуть, що не будеш мерзнути, але ти, наоборот, ще сильніше потієш. Плюс, там десь можеш запутатись в чому-то, тобто ти не чувствуєш ног. А так, в принципі, міста уступають десь ні, десь да. І воно буває дискомфортно утром, що то сложно, но в целом, если не учитывать там какие-то болевые эффекты, то в принципі, ти не особо сильно можеш уставати. Це в мене так. Як в других, по-разному буває. Дякую. Дякую за питання. По-перше, дякую за службу. По-друге, дякую, що прийшли сьогодні сюди поспілкуватися з нами, виділили свій час. У мене дуже багато друзів військових, які не планують своє майбутнє взагалі, тому що зараз є війна, війна триватиме ще не зрозуміло скільки. Чи вас це так само стосується, чи ви все ж таки намагаєтеся планувати своє майбутнє? Дякую. Дякую. Микола, давай з тебе почнемо, тому що ти говорив. З планами це під час війни, звісно, дуже важко. Ти плануєш одне, воно ніфіга не виходить. Там, по об'єктивним обставинам. Тому планую, звісно. Хоч вони і підуть по пизді, але все одно планую.
Добре, що підуть. Треба мати якусь мету в житті, бо просто так жити як овощ одним днем, ну, таке собі, як на мене. Треба мати якусь мету, до чогось іти, щось старатися, щось зробити. Тому, да, плани є 100%. Які? Тебе спитали, які? Як я розкажу, вони зразу і підуть. А у них ноги є? А? У них ноги є? Прикинь. Пиздец. Даже в планах ноги є. 2-0. Що в тебе по планах? У мене? Да. Ну, ноги почали рости в планах, щоб вони і повністю і отросли. Ну, серйозно. Тут сидить моя кураторша, коротше, з патронатки. Я сподіваюся, вона мені допоможе реалізувати потім це в житті. Ні, ну на самом деле, ну, в мене як такових типу, планів немає. Ну, типу, зараз хочу списатись, типу, я вже ВЛК пройшов, типу, свідоцтво отримав, що непридатний. Вот. І хочу списатись, отримати групу інвалідності, оформити пенсію, заново контракт підписати і повернутися в бригаду. Візьмеш мене до себе? Подумаю. Да, це які плани? Глобальних немає, є цілі. Там приблизно я ставлю завжди на період 3-4 місяці і стараюся до них дійти. Якщо ставити щось глобальне, йти до нього і розуміти, що до нього ще дуже далеко, і в тебе нічого не виходить, ти падаєш потім в депресію, поняв? І за цього я собі щось глобального на 5-6 років не ставлю. А так в мене постійно якась ціль, до якої йду. Так як в мене була та операція з переодіванням. Я собі її поставив за місяць, я нею жив, двигався, потім закінчилось, я собі щось нове поставив, там десь для розвитку підрозділу. Блядь, тут навіть іноді саме просте відпустку, це дуже складно спланувати. Окей, Гром? Ну, у мене цілі з армії тільки вперед. Ну, типа, цілі є, плани довгосрочні, довгоіграюча гра. Ціль – це до 30-ки генералам вистрілять. Так, а зараз ти полковник? Ні, так надо, що поки я ще слабенький майор. Пузо ще не відросло до полковника. А якщо в мене пузо починає рости, я поки солдат, то коли? Так, ну ти от мобілізуйся заново, може встанеш сержантом, може там якось піде Тут далі. ти солдат з хорошим забезпеченням, виходить. Дякую за питання. Наступне питання, будь ласка. Вітаю. Анатолій, газета «Вечірній Донбас». У мене питання до всіх хлопців, окрім Дацика. Згадайте, будь ласка, момент свого життя, за який вам соромно. І я сподіваюся на вашу відвертість. В мене було це питання, я його прибрав. А він особливий? Ні, Дацик вже відповідав на це запитання. Ого. Давай, засміявся, розказуй. Пусть Гром розказує. Ну, мабуть, це те, що я довго ображався на батька і за його ставлення до родини, так як батько був військовим. І я не розумів, будучи підлітком, його ставлення до мене. Типа, він завжди був в армії, на фронті, і в нього не було до мене часу. І я за цього до нього довго ображався. І за це мені дуже стидно, що я не почав з ним спілкуватися і розуміти його. І це його грузило, я думаю, в ті періоди. І мені було за це, от в нинішній час за це дуже соромно. А він тобі казав за це? Ні. Не Ти встиг. що, 5-й психотерапевт, ти що? Не встиг. Ну, мені взагалі, типа, стидно за те, що я хоч був і малий, але я проводив з своєю мамою мало времени. Ну, в цілому їй було не до мене. Но і стидно і за неї частично, тому що вона не приділяла мені ні времени, нічого. Типа, і їй було зовсім друге інтересно. Тобто, типа, мені за оце, типа, що не вистачає того. Ну, і, можливо, воно мені зараз, типа, відказує, типа, уже в моїй нинішній, типа, житті, на нинішньому етапі. А так, вроді, такого нічого більше нема. Ну, це саме більше, що от є. Микола. Хотів потім розказати. Ну, коли на Азовсталь прилетіли після посадки, підійшов, я зараз добре не пам'ятаю, хто це був, та і там в снарягі і так далі, теж не впізнаєш людину. І хтось підійшов зразу після посадки, типу, пожати руку.
Ну, воно привичка перед цим було ще до повномасштабки, коли до десантури прилітаєш, там, до десантника, от, десь в бригаду, це постійно там поздороватися, вони завжди підходять, відкриваєш блістер, здороваєшся і так далі. А там що від удивлення, що ми туди дійшли, в принципі, без подій, пригод. Після осознання, що ми вже там, почала адреналін до такої степені лупити, що навіть якось... Коротше, не відкрили я блістер і руку цьому мужику не пожав. Я не знаю, хто це був, може і навіть командир Редіс. І от за от цей момент, що мужику не пожав руку, от до сих пор от жалію. От, не відпускає. Дуже вам дякую. Дякую вам за запитання. Давайте дамо оплески хлопцям за те, що вони знайшли час. Хто вам, сука, сказав, що ми убиваємо і режемо? Хто?